Перш ніж розпочати будівництво, замовник повинен написати повідомлення про початок робіт, а також заповнити декларацію, після чого або перший, або другий документ надати до інспекції. Для об'єктів 4-5 категорії складності потрібний дозвіл. Они нам приносят чисто декларацию или чисто повідомлення без документов. Они даже эту декларацию или повідомлення могут отправить почтой на нашу вышестоящую инспекцию, которая находится в городе Донецке, улица 50 лет СССР, 138А. Если раньше разрешение получалось в течение 30 дней, то сейчас, в данный момент 10 дней. Якщо протягом 10 днів замовник не отримав відповіді, наступного дня він повинен звернутися або зателефонувати до Центральної інспекції у Києві. Лише після дзвінка можна сміливо розпочинати будівництво. Втім, раз у півроку інспектор має право робити перевірку даного об'єкту. Если в ходе плановой проверки выяснится, что в декларации или в повідомлении есть недостоверные сведения, то инспекция может принять решение о аннулировании этой регистрации этой декларации или повідомлення. Якщо ж людина самовільно почала будівництво без відповідних документів та проекту, передбачені штрафні санкції. Їх розмір такий. Для частного сектора, как для ФОПов, от 170 до 850 гривен. Если юридическое лицо, то 50% от стоимости выполненных работ. Но в данное время сейчас находится закон на рассмотрении. Будет изменение касаться увеличения штрафа. Минимальный штраф будет 1700 гривен. У випадку виявлення незаконного будівництва господарю надається подання на самовільне знесення споруди. Якщо ця вимога не буде виконана, інспектори мають право подати позов до суду на примусовий знос приміщення. Організацію, яка зноситиме, знайде інспекція, а сплачуватиме за все той, хто порушив закон. Потребує узгоджень і перепланування квартир. Треба з'явитися до міської, сільської чи селищної ради із замовленням на дозвіл реконструкції квартири. Потім виконується проєкт, заповнюється декларація про початок робіт і здається до інспекції. У разі невиконання цих дій адмінкомісією накладається штраф. Є у інспекторів зауваження і до тих, хто планує прибудувати балкон на першому поверсі. На першому поверсі пристройка производится только в едином случае, если живет инвалид неходячий. И запрещено переносить санузлы и душевые в любое другое помещение, которое это связано с проектными решениями жилого дома, где идет вопрос по гидроизоляции. Для введення об'єкта в експлуатацію за новим законом необхідно 10 днів. Саме такий термін виділено для узгодження всіх документів.